Хмельничанка Тетяна розповідає, 10 років як плаває в Південному Бузі і вдосвіта, і вдень, і кращого способу зміцнити імунітет годі шукати. Оздоровлення, енергію, бадьорий дух, незважаючи на те, що у нас частина населення, ну навіть і моя донька каже, що тут брудна вода. Я про це просто не думаю, я плаваю з задоволенням і все. За її словами, зазвичай вона відкриває пляжний сезон задовго до його офіційного відкриття. 17 квітня перший раз на пляж, а плавала я, ну, вже раза три, ну, вже десь в кінці травня почала плавати. Молодшою була, то я і в квітні плавала, от, а зараз водичка хороша. Тетяна каже, за всі 10 років лише раз бачила, як витягали потопельника. Це неприємне таке було видовище, витягнули людину. Ну, це було в такий холодний час, ще березень був, ну, а льоду вже не було. Купальний сезон 2024 розпочався драматично, розповідає заступник начальника відділу пожежно-профілактичної роботи Хмельницького райуправління ДСНС Олександр Ленюк. Протягом вчорашньої доби маємо 3 загибелі. Це загинули діти 2010-2013 року народження під час необережного купання в невстановленому місці. А також є загибель людини, особи 1995 року народження, під час, яка загинула під час риболовлі. З початку року 24 загиблих особи на воді. Із його слів, купатися слід у відведених для цього місцях. В області таких 29, обстежених водолазами. Всі сторонні якісь небезпечні предмети з акваторії дна, вони забираються. Ну, обладнано має бути це місце відповідно рятувальним постом, на ньому здійснюється чергування рятувальників з усіма необхідними рятувальними засобами. Не запливаємо за визначену зону, за буйки, не підпливаємо близько до човнів, інших моторних суден. Фельдшер Хмельницької рятувальної служби Віталій Атаманчук, який працює на цій службі 11-й рік, каже, відпочивальників доводилося рятувати. Витягували і не раз витягували. Лично я, може, чоловік 25. Слава Богу, всі живі, здорові. Запливають за буйки. По-друге, хоче показати, що він вміє плавати, а він не вміє плавати. Ну і такі, от, знаєте, обично хто йде, або п'яний, або дитина. Стежити за порядком на пляжі має черговий рятувальник. Цього дня це Анатолій Пилипчук, який каже, на посту він або його колеги перебувають з 9 ранку до 9 вечора. Все під контролем. Інструкторка Червоного Хреста Ірина Юрчишина показує, як за необхідності надати допомогу до приїзду швидкої. По-перше, каже, треба за 10 секунд визначити, чи потопельник дихає. Тиснемо одну долоню, кладемо на лоб, і пальцями піднімаємо щелепу, відкриваємо дихальні шляхи. Донька лежить на лобі, закриваємо носик пальцями і робимо 5 вдихів. Але обов'язково вдих, відкриваємо. І дивимося на грудну клітину. Грудна клітина обов'язково має підніматися. Коли ж потопельник не почав дихати, треба його реанімувати, доки не прибули медики. За словами Олександра Ленюка, за минулий рік на водоймах загинуло 47 жителів області. 23 з них потонули в період купального сезону. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.